Ми знаходимося перед Хмельницькою міською радою, і тут одиночний пікет, наскільки я розумію, людина просто висловлює власну думку, але думка доволі таки розумна і доволі таки мудра думка. Поясніть, будь ласка, власну позицію. На даний час нас на території Хмельницької області дуже погано ставляться до природи. Вирізається багато дерев віковічних, ось зараз на даний момент за Ружичною. Вирізали віковічну діброву, яка б могла слугувати хмельничанам і Україні як зелена, як праліс, праліс України. Ці дерева повинні були вписані бути в зелену книгу України, і вони б мали несло історичне значення для всього, для всієї Європи, для світу. Я дивлюся, вибачте, будь ласка, а я дивлюся, що у вас там сфотографовані, вони живі. Тобто це не суха якась деревина, а жива деревина, яка... Так, якщо навіть на даний час можна туди в цей ліс, ну зараз небезпечно, тому що там бандити і зброї в них таке, тобто не підчиняються ніяким законам, то потрібно з владою, з поліцією приїжджати, подивитися. Вирізають всі живі дерева діаметром 120 сантиметрів, 150 сантиметрів. Цим дубам більше 100 років було. Але вони вже почти що всі дуби, 40 гектарів вони повирізали. Зверталися, можливо, якісь лісництво, лісгоспи, кудись з такою пропозицією не вирубувати ці насадження? Так, я у 2013 році ще писав заяву в екологічну інспекцію на Франка, обласна екологічна інспекція. Але вони мені відписали, сказали, що ця ж агрофірма Проскурів і особі Рудика Івана Леонтьевича не має відношення до цього лісу, і вона не займається цим лісогосподарським підприємництвом, і не має права вона вирізати ці ліси. Могли вони якось записати ці дерева і якось зберегти як заповідники для майбутнього хмельничан, для України, для світу. Але... Ви ґрунтовно підготувалися, бачу, там кримінальний кодекс указаний, стаття 245, це також ваші, да, речі? Так, а так. Скажіть, якщо ви так ґрунтовно підготувалися, хто ви, як можете представитися? Я зросовши. Трохи дивився за природою, за лісом цим, жалко мені, якби цей ліс. Це було і це з 2010 року я от з ними якби борюся і нічого не можу зробити, нема ніякої... Видно, управи на них. Тому що... Ну, що ж, скажімо так, борітеся, поборете, Шевченко казав. Я надіюся, що вам успіх буде сприяти цьому. Дякую. Гарного вам дня, дякую вам. Всього доброго.